Після капітального ремонту наповну запрацював перший поверх поліклініки номер 2. Замінили тут буквально все, хіба що залишився старий каркас будівлі. У закладі вже і згадувати не хочуть про стан палат, коридорів до реконструкції. Медична сестра Наталія вперше за 30 років роботи в амбулаторії відтепер працюватиме в гідних умовах. Дуже стара мебель була неудобна, пол був кривий. Зараз все красиво і все рівно. Нова апаратура, нова мебель. Це все дуже красиво і дуже удобно. Також то удобно дуже хворим, вони приходять, здають кров. Відчули зміни і відвідувачі. Олег лікується в амбулаторії на регулярній основі. Твердить, зараз приходити сюди більш приємно, адже нарешті зникла похмура атмосфера. Ну так, було, звісно, не дуже. Зараз значительно стало краще, але, по-перше, і приємніше. И как-то атмосфера сама лучше, более располагающая. Точно более современнее стало явно визуально. Зміни відбулись не лише в дизайні приміщень, оскільки у будівлі повністю замінили старе тепло та водопостачання. Демонтували дерев'яні перегородки, замінили підлогу і нарешті вона стала рівною. Реконструкції поліклініка не бачила з 1963 року, коли її ввели в експлуатацію. Зовсім інші умови праці лікарів, медичних сестер, як первинного рівня, так і другого рівня, тому що теж відбувався ремонт її крила, де знаходяться спеціалісти. Тому те, що на сьогодні було зроблено, мабуть, не можна оцінити нічим, це тільки вдячність. Проінспектував результат капремонту і особисто Борис Філатов. Мер заявив, що реконструкція закладу буде продовжена. В капітальну реконструкцію були потрачені порядка 18 мільйонів гривень. Але я вважаю, що вони були потрачені з умом, толком. Тобто ви самі можете убедитися, як взагалі тут совершенно змінилась картинка. Ми далі будемо продовжувати подобного роду проекти по всьому місту. Поліклініка на проспекті Богдана Хмельницького веде прийом для понад 20 тисяч мешканців Дніпра. Відтепер умови їх обслуговування гідні та зручні. Марко Ручка, Євген Хисний, новини 11 каналу.